Типу руйнути в казку. Старовинні обряди переплетуться із сучасністю. У музичній феєрії – легенда Святого Різдва. Уже традиційно в переддень Старого Нового року актори драмтеатру запрошують на феєрію від Галини Баранкевич. Четвертий рік поспіль заслужена артистка України дивує незвичною інтерпретацією різдвяних колядок та постановкою вертепу на сучасний манер. Якщо минулого року ми проводили більш таку філософську лінію, то цього року хотілося, щоб було побільше посмішок, щоб можна було і пожартувати, і провести якийсь певний інтерактив з залом. І ми звернулися до вертепу, куди ж Різдво без класичних вертепних персонажів, але знову ж таки, це не буде вертеп як такий. Ми обрали найяскравіші персони, негативні. Чому ми обрали цих персонажів? Щоб знати, що навіть те, що в житті приходить таке негативне, можна сприймати це з гумором, з комізмом і сприймати легше. Відповідно, врешті-решт, можна навіть з таких чи людей, чи обставин посміятися. Якось так відбувається, що почали менше колядувати, ніби все дозволено, ніби все можна, а діти менше колядують, колядки забуваються, якось воно робиться все так попсовіше і стає буденним. І оця свята традиція, яка є в нас, нашої нації, в нашого народу, забувається. І фактично десь я так розумію, що для Галі це була така як засторога взяти і зробити свій вклад. І слава Богу, що він виявився вдалий ще тоді, 4 роки тому. До театралізованої музичної феєрії «Легенда Святого Різдва» долучилося чимало відомих виконавців. Вони допомагають відчути дух Різдва та пригадати давні зимові традиції. Зазвичай до такого дійства готуються дуже довго. На сцені воно завжди виглядає все так, стараємось, щоб виглядало все невимушено, красиво і легко, але моя коляда починається вже, я вже сьогодні говорила на телебаченні вранці, що моя коляда починається десь з вересня місяця, коли ще люди відпочивають, а я вже колядую. Тому насправді так, проект забирає частинку душі. Легенда Святого Різдва щороку здобуває нових прихильників, тому тепер організатори вирішили замість одного дати два концерти. Оксана Семко, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.